Розповідайте, будь ласка, яка оперативна ситуація та обстановка у місті Бердянське? Наскільки спокійною або ж неспокійною була ця ніч? Та ви знаєте, ночі неспокійні, на щастя, вже протягом тривалого часу на всій окупованій території. Безпосередньо в Бердянську скажу так, що от станом на ранок відсутня інформація щодо якихось надзвичайних в лапках подій в окупантів. Але ми знаємо, що кожного дня, в тому числі вчора в Бердянському районі, на вечір була інформація про чергову бавовну, про знищений склад боєкомплекту окупантів. Тому насолоджуємося успіхами Збройних сил України. Чекаємо на якнайскоршу деокупацію міста Бердянська, як і переважна більшість його мешканців, що залишилися на території на окупованій, відповідно. Ось, пане Вікторе, якраз таки, чи є з ними зв'язок? Як нині виглядають звичайні будні людей, які досі перебувають під окупацією, так, в Бердянську і в околицях, в інших населених пунктах так само? Ситуація щодо зв'язку дуже нестабільна, бо практично після будь-якого прильоту по рашистах або по боєкомплекту, або по особовому складу вони глушать зв'язок, і мобільний зв'язок, і інтернет. Може залишитися, до прикладу, просто інтернет, а мобільний зв'язок не працює. Тобто зателефонувати з цих їхніх сім-карт у 2 доби, от, бути без зв'язку із зовнішнім світом взагалі, із неокупованою територією. Та й взагалі, я вам скажу так, що вони там максимально, вони бояться інформаційного спротиву, вони бояться інформації, правди, і вони взагалі блокують багато ресурсів українських і міжнародних. Тому, знаєте, в окупації треба захотіти, щоб бути в курсі подій інколи, і да, для людей це не так уже і легко на сьогоднішній день. Але знаю, що настрої суспільства від цього сильно так не змінюються. Люди, як я вже казав, чекають на звільнення. Пане Вікторе, якраз ви сказали за інформацію, за такий інформаційний простір і в Бердянську, на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Повідомляли, що росіяни хочуть відкрити в тимчасово окупованому Бердянську центр підготовки пропагандистів. Що вам про це відомо, про цей центр, який він має бути і що запланували російські окупанти? З того, що відомо, ну, як і зазвичай, окупанти максимально ховають подібну інформацію. І якщо ми бачимо в публічному, десь в публічній площині, що відбуваються якісь там, ну, в них якісь починання, так би мовити, то це переважно виглядає так, що вони набирають вчителів на роботу. Це виглядає так, що вони там проводять якісь псевдофестивалі або заходи для якогось там об'єднання, для якоїсь молоді. Тому все, що виходить назовні, це інформація, яка здобувається виключно людьми, що знаходяться всередині або поруч із тими процесами. Бо окупанти бояться показувати своїх людей, окупанти бояться показувати колаборантів, і вони бояться показувати в тому числі місця розташування. Це для них не так уже і просто. На сьогодні так взяти і сказати, що у нас тут буде центр підготовки чогось. Бо вони знають, що з цим центром буде завтра, да? І ми розуміємо прекрасно, що з ним зробить українське військо. Пане Вікторе, так склалися обставини, що в деокупований Херсон мені пощастило поїхати з чоловіком, який сам є вродженцем якраз таки Бердянська, і він дуже багато розповідав про це місто. І одне з таких історій була пов'язана з готелями. Він розповідав, що Бердянськ, певна річ, туристичне місто, так, і дуже велика кількість цих готелів там знаходяться, побудовані. Врешті, а хто нині там живе? Тому що була інформація точно так само, що окупанти на їхній базі, вони намагаються якісь шпиталі собі зробити, тому що дуже їм бракує місця, багато поранених, а нема де їх розміщати. Чи є у вас інформація з цього приводу? Звичайно, практично спочатку окупації, ну, ви ж розумієте, окупація почалася наприкінці лютого, і багато людей, не людей, пробачте, росіян цих різних, різного характеру, курортного сектору. Тому, звісно, вони почали заселяти бази відпочинку практично, от як було тепло, як стало тепло. Більше того, багато з них вони вже покинули. Покинули, звичайно ж, разом із телевізорами, разом із меблями, з тим, що можна було вивезти. Напевне, вони живуть досі. Неодноразово зазначав, що я не знаю, як вони це роблять, бо, ну, ніде практично немає опалення, да, на базах відпочинку. Аби свої госпіталі намагаються облаштувати якісь
центри реабілітації для того, щоб отак от в тилу Бердянську можна було своїх орків там привести до бойового вигляду назад. І ми маємо непоодинокі сигнали про те, що от вони то ту базу захопили, то з тієї з'їхали, то там збираються щось зробити. Ну, як і зазвичай, дуже ховають вони цю інформацію, але ми бачимо рух техніки, рух особового складу по місту, по території району. І Приморськ, сусідній з Бердянськом, вже став ну, жертвою їхніх таких дій, бо там теж багато баз відпочинку вони і там зайняли ці бази. Ну, інфраструктура, як у нас все красиво, як у нас все гарно в наших нібито провінційних містах. Пане Вікторе, ви згадали за особовий склад російських окупантів. Генштаб Збройних сил України нещодавно повідомляв, що до окупованого, тимчасово окупованого Бердянська прибули 500 розгвардійців. Чи змінилося щось в місті та його околицях з прибуттям Розгвардії? Чи все ж таки цей особовий склад він лишився в місті, чи його передислокували вже ближче до міста Мелітополь? В Бердянську поліцейський склад безпосередньо не тільки Росгвардії, а й ОМОНа і військової поліції практично з самого початку був, спочатку постійно виїжджають. Останнім часом, що можу точно сказати, те, що додалося оцих «мама, раді мені, обратно» чмобіків, дуже багато їх з'явилося в нашому місті, да, в Бердянську, ходять обірвані там брудні. А що стосується розгвардійців, це взагалі, знаєте, це вже для них як абсолютно штатна ситуація, бо вони заїхали чинити там, я не знаю, репресії, перевіряти людей просто без причин на вулицях, перевіряти їхні мобільні телефони. Розгвардійці для цього навчалися, розгвардійці для цього несуть службу. Тому ну, це виключно пов'язано із терором мирного населення і пов'язано з тим, що повторюю неодноразово, що окупанти просто бояться, бо вони розуміють, що вони не в себе вдома. Партизанський рух, це цивільний спротив. Врешті, чи були якісь такі ситуації за останній період? Зважаючи на от велику кількість силовиків окупантських, координувати і допомагати партизанам і запрошую людей, відкрито запрошую людей долучатись до боротьби, долучатись до спротиву. Знаєте, і партизанщина сьогодні – це не тільки підірвати автомобіль з колаборантом. Партизанщина сьогодні – це писане на певні ресурси. В окупанти перевіряють, на що люди підписані в Телеграмі, уявіть собі. Тому, знаєте, практично кожен патріот сьогодні – це трошки партизан. І оберти це не втрачало, знаєте, цей рух. Я думаю, подібне. Чи є у Бердянську якісь схожі моменти? За дію не знав, не чув в Бердянську безпосередньо, але за те, що просто не сподобалась картинка в телефоні там у якомусь 19-річному орку, це взагалі нормально. Просто не сподобалось, там нічого страшного. Ми вдячні усім тим, хто чинить спротив на тимчасово окупованих територіях і всіх тих. Ми хочемо подякувати всім тим, хто чекає на Збройні Сили України. І ми вкотре хочемо наголосити, що Бердянськ – це Україна. Віктор Дудукал, заступник голови Бердянської районної ради, був з нами на прямому зв'язку.